Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні разом з вами будемо відкривати у відео мої рукодільні посилки, які прийшли на протязі приблизно півтори тижня. Десь вони до мене йшли, бо дещо з Китаю йшло. От, наприклад, цю купувала у мережка Львів у нас в Україні. Довго не буду тягнути, буду швиденько все відкривати і показувати вам. Значить, надивилася я в інстаграмі, на рукодільному ютубі, як наші українські дівчата відшивають старий мілхіл, скажімо так. А саме ось таку овечку, це схема. А тут в мене ще десь є сама картинка. Вона, звичайно, неякісна, зовсім неякісна, але ви зрозуміли, що це за мілхіл, що це за набір. Цей набір вже неможливо купити, тому що це старий мілхіл, він вже давно не випускається, я так розумію, не продається набором. Тож, дівчата відшивають підбором це все, схема є в інтернеті. Мені Оксана з каналу Моток не ток скинула схемку. Я до неї написала, тому що вона відшивала цю овечку, цей набір, цю картинку. Я написала до неї в інстаграмі, вона без проблем скинула мені схемку, розказала, де вона що купувала, тому що цей гузочок потрібно купувати окремо, там про нитки, про бісер. Я їй дуже, звичайно, вдячна, безмежно, що вона так легко пішла на контакт і дала мені такі підказки і саму схему. Я навіть не очікувала. Умнічка, розумничка. Дуже, Оксана, вам дякую за це. Вона відшила цю овечку. Дуже красива, нереально красива вийшла робота. Я на каналі в неї дивилася відео з процесом цього набору, як вона відшивала. Вона там детально все розказує. В інстаграмі в неї бачила. Коротше, дуже собі захотіла. Роздрукувала, звичайно, схемку. Замовила в магазині «Мережка Львів» потрібні мені речі для відшиву, для цього набору. І ось ця посилочка. Єдине, що мені потрібно ще замовити в інстаграмі гудзичок у вигляді банта до цієї овечки. Так, зараз я так акуратно відріжу, щоб нічого там не пошкодити. Так, ось в такому пакуванні від мережка прийшли мені матеріали. Цей пакунок пустий. Так, що ми тут бачимо? Як комплімент, мережка додала в моє замовлення ось таку львівську каву. Дуже вам дякую, це дуже-дуже приємно. В попередньому замовленні вони мені додали ось такі голочки набір. Ось такі голочки. Дякуємо, що обираєте нас. Це невеликий комплімент від мережки, він точно стане вам у пригоді. Звичайно, голочки ніколи не бувають зайвими. Дуже приємні вони кладуть такі гостинчики, подаруночки до замовлень. Дуже-дуже дякую. З задоволенням буду пити таку смачну каву. Так, тут накладна. Накладна від мережки. Далі бачимо ниточки. Ниточки по ключу замовляла. Це вперше. Я отак, знаєте, замовляю матеріали для відшиву роботи. Надіюсь, я все правильно замовила, зробила. Не знаю, буду потім роздивлятися, звіряти все. Але замовляла все, якби, по ключу. Також побачила в Оксани, що вона відшивала на Лінді, здається.
27-й. Я навіть собі записала цю овечку. І замовила таку ж саму тканинку, тому що, дівчата, я не дуже розбираюся ще в цих рівномірках. Я там в одному з попередніх відео показувала, що я купила собі трохи рівномірок, але я на них ще не вмію відшивати. І я вам скажу, що я нещодавно дізналася, що потрібно через два переплетення, через дві ниточки переплетення відшивати на рівномірці. Для мене це була новинка, якщо чесно, тому що, ну, якби, в мене досвіду в цьому немає, і я цього не знала. Ось така тканинка. Так, як вона правильно називається? Лінда, відріз 25 на 35. Рівномірне полотно. 779 номер. Мені потрібно спробувати на моїх тих зразках, тканинках щось відшити по якійсь простенькій схемі з інтернету на рівномірці, щоб моє око навчилось вловлювати цих два переплетення. Тому що на Аїді мені подобається вишивати, а на рівномірці в мене досвіду немає. Хоча бачу, що дівчата, які давно вишивають на рівномірці, вони кругом в наборах замінюють Аїду на рівномірку, навіть коли йде повна зашивка. А я, звичайно, відшиваю картини тільки на Аїді. Рівномірка – це для мене, знаєте, щось нове таке. Мої очі поки що не сприймають цих дві клітинки, щоб брати ці два переплетення, але, надіюсь, в мене все вийде. Ось така тканинка такого бежевого кольору, я не знаю, як він правильно називається, чи моко, чи як це, не знаю, така кавова, кавовий колір такий, бежево-кавовий, дуже приємний і гарненький. Так, така тканинка для мого набору з овечкою. Ниточки DMC в чотирьох кольорах. Як все мережка гарно пакує, навіть з цією липкою такою стрічкою обмотали ці всі ниточки, щоб вони не валялися по посилці, а були всі так разом, компактно складені. Так. І тут в окремому пакетику іде бісер для цього набору. Трішки відволіклась, бо робила фото для Інстаграм. Так, дивимося на бісер, який тут прийшов. Так, не хочеться це все рвати, але по-іншому не вийде. Значить, я замовила бісер ось такий молочний, ось такий крупніший молочний бісер 20-123. Його потрібно найбільше для відшиву цієї овечки. Потім маленький бісер в цьому ж кольорі, це петіт, здається, називається такий дрібненький бісер 41-23. Далі дуже красивий такий, не знаю, який це колір, такий темно-малиновий, він переливається трішки різними кольорами, чи темна пудра, номер 02012, дуже красивий бісер, дуже-дуже мені подобається. Він якийсь темніший на камері. Потім дрібненький зелений бісер, він теж переливається трішки різними кольорами. 403-32 номер. Петіт теж маленький, такий гарненький бісер. А, тут вже ж написано кругом, що це петіт. Ну, це вперше я замовила, знаєте, мілхіловський бісер, то в мене досвіду в цьому немає. Якщо трошки щось не так розказую, то вже вибачайте. Тому що це все для мене вперше. Далі, ось такий бісер темно-синій, теж переливається різними кольорами, прям такий райдужний, дуже гарний, номер 03002. Красота. Так, а як це в мене так вийшло?
я замовила дві пачки цього. Це так має бути? Чи це? Я не зрозуміла. Дві упаковки Petit. Хіба так має бути? А ну, зараз я швиденько відключуся і перевірю, чи все правильно. Так, знаєте, я перевірила, то якби весь бісер, що я замовляла, є. Докупила я в місцевому магазині ще окремо золотий та чорний, тому що золотого там потрібно зовсім небагато. І чорний я докупила, тому що його там треба буквально декілька бісеринок. Теж докупила такий матовий звичайний бісер в магазині місцевому. Так, але ще не зрозуміла, чому в мене два петіти ось цього зеленого кольору. Або я нажала випадково два рази його, два рази замовила, або що, не знаю. Або так треба, ну там, здається, його не так-то й багато, а може треба було дві упаковочки. Я вже не пам'ятаю точно. Але все на місці, все є. Ось така краса мені потрібна для відшиву ось такої овечки. Ось такої красунечки. Звичайно, ще замовлю ось цей гузичок. Ось такий. Керамічний, ручної роботи. Це вже буде в інстаграмі замовлятися. Мені Оксана теж скинула координати дівчини, яка займається виготовленням цих гудзиків, де вона замовляла. Ну і я там замовлю. Дуже вже хочу брати в роботу цю красуню і відшивати неймовірно гарний набір. Потім придивлюсь раму, яку я буду замовляти для нього. Це вже буде пізніше. Така перша посилка. Відкриваємо слідуючі. Склала я всі матеріали щодо цього набору ось так в папочку таку прозору. Подобається мені в таких папках зберігати свої процеси чи набори. Ну і ось так все компактно буде зберігатися. Ну, як довго дуже, надіюсь, не буде зберігатись, тому що хочу в роботу брати цей набір. Ой, взагалі, знаєте, така однопроцесниця, вже скільки всього в планах в роботу брати. Все хочеться відшивати, не знаю, де того часу взяти. Але дуже все хочеться цю всю красу бачити вишитою на полотні. Так, далі відкриваю слідуючий набір. Набір, бо ще говорю, посилку слідуючу. Це вже китайські посилочки в мене тут ідуть. Я зараз не так-то й часто замовляю щось у Китаї, знаєте, але буває, тому що хоча дуже багато красивих наборів від наших виробників, від Dimensions дуже багато краси ще хочу, але, знаєте, китайські все рівно я полюбляю. Ну що я зроблю, як вони мені подобаються. Так, тут один такий наборчик. Ось такими ведмедиками. Виробник, так називається, не буду читати, щоб не ламати язик. Ось таке пакуваннячко. Ці ведмедики мені, знаєте, попадаються на Аліекспрес вже другий рік, більше року точно. І вони в мене вже давно в корзині, ну, але я якось не дуже так хотіла їх, знаєте, купляти. Думаю, хай будуть, колись куплю. Але, мабуть, прийшов час, як то кажуть. Взяла, оплатила, вони не дуже дорогі, і придбала. Звичайно, я їх вишию для своєї Дашулі, чи в рамочку, чи як, я не знаю, побачу. Вона мене дуже ведмедиків любить, іграшки, саме ведмедиків. І це буде для неї. Тут дві дівчинки, два ведмедики-дівчинки. Я думаю, вони будуть досить легко вишиватися, тому що... А, чекайте, розмір. 14-й каунт, 28 на 29. Ого, це такий розмір. А чому я думала, що вони прям малесенькі будуть? О, тут голочки є. Мені здається, я вперше від цього виробника замовила набір.
голочки, бачите, не так, як пакують в G-Sunday, а поставили окремо. Я відразу хочу його відкрити і подивитися, що там всередині. Я не впевнена, що я запакую назад його так само, тому що ці маленькі пакетики, знаєте, вони такі... Чи я все не буду діставати? Але ж хочу схему дістати, а схема з цією титулкою на одному листі, мені здається. Ну добре, дістану, подивлюся. Надіюсь, що в мене вийде скласти все назад рівненько і гарно. Дві голочки ось в такому зіп-пакетику. Такі ведмежатка милі. Так, тут на окремому листі йде ключ і частинка схеми. Не глянцевий папір, а такий, знаєте, простий, А4, плотний прям такий папір. Ну і сама схема, основна частина йде на окремому листі. Ага, я зрозуміла, чому такий великий вказаний розмір, тому що тут цифри та літери, я їх, звичайно, не буду відшивати, а буду відшивати тільки самих ведмедиків, навіть не буду робити цю рамочку, я так думаю. Просто хочу відшити самих ведмедиків. А я ж думаю, чому розмір 28 на 29? А це тут ще літери і цифри. Трішки покажу самої схеми. Вона така дрібненька, знаєте, зовсім не крупна. Але очі легко її сприймають. Я думаю, буде цікаво відшивати. Також в наборі йдуть ось такі гарнезні ниточки. У мене якось так затемняє камера, хоча я біля вікна знімаю, плюс ще кольцову лампу включила. Але все рівно якось затемняє камера відео. Гарні ниточки на органайзері такому. Тоненький органайзер, але я думаю, буде зручно вишивати. Ну і Аїда. Така біла і дуже дирчаста Аїда. Ну, я, мабуть, колись буду їх відшивати на рівномірці, а не на цій Аїді. Вона десь піде в запаси до чогось другого. Ось такий один із наборів від китайського виробника. Все склала, все добре. Іде цей набір в мої запаси. Так, відкриваю слідуючу посилку. Від цього самого виробника прийшов мені ось такий набір, така картинка з осіннім грибом. Я скажу вам, що грибна тематика мені дуже подобається. Мені подобається збирати гриби, але в мене немає, знаєте, компанії для того, щоб збирати гриби, скажімо так. Чоловік мій це не дуже любить. І тим більше, відколи він військовий, звичайно, йому не до грибів, ви самі розумієте. Діти тим більше не люблять збирати гриби, в них не вистачає терпіння на це. Ну, а я, звичайно, полюбляю. І побачила на Аліекспрес ось такий грибочок. Так як літо проходить досить швидко, вже майже половини літа в нас немає, тому що сьогодні яке в нас липня, 12-те. Вже майже половина літа пролетіла, скоро осінь, і якраз буду з радістю відшивати восени ось такий гарненький грибочок. Я від цього виробника нічого не замовляла, знаєте, раніше не замовляла, трішки хвилювалася, який буде той набір, чи там нормально все прийде, комплектація, ниточки, але як ми побачили на попередньому наборі, то ну, все нормально. Гарні нитки, нормальна схема, тканинка, голочки, все як завжди. Так, розмір цього грибочка. А, я на 18 тут Аїді замовила. 20 на 24, але це розмір самої тканинки. Грибочок, звичайно, буде меншим.
теж зараз обов'язково відкрию, тому що дуже цікаво подивитись на ниточки і на саму 18-ту Аїду. В мене від китайських виробників ще, здається, нічого не було на 18-й канві, тому що я замовляла раніше тільки на 14-й, ну а останнім часом на 16-й. А на 18-й, мені здається, це перший набір. Знову голочки в пакетику. Ну, тут так само, на двох листах А4 і схемка. А, тут схема, да, ось так поділена. Ось так вона поділена на двох аркушах. Ну, схема теж чітка, кольорова. Не глянцевий папір, а такий, знаєте, це не звичайний папір А4, але він не глянцевий, прям такий плотний. Буде добре закреслювати на ньому. Ось так все видно, чітко і гарно. Ну і ключ. З іншої сторони ось такий ключ. Знову ж таки Аїда. Ну я вишивала би цей грибочок на рівномірці. І не білого кольору, а якогось кремового. А можливо на дрібненькій такій Аїді кремового кольору подивлюсь. На білій не хотіла би. Знаєте, хоча це в мене 18-й аккаунт Аїди, але дивлюся, він не такий-то дрібнесечкий. Я раніше думала, що він прям дуже-дуже дрібний. Та ні, нормально. Можна замовляти набори на 18-му аккаунті без проблем. Ну і, звичайно, ось такі ниточки гарненькі. Коричнево-жовто-оранжеві кольори. І такі пастельно-зелені. Тому що, як ми бачимо, тут яскравих немає кольорів. А такі осінні, теплі. Мені таке подобається. Краса. В кінці літа вже можна брати цей грибочок у відшив. Дуже подобається. Я таке дуже люблю. І по-любому я оформила би цей грибочок в раму. Бекстічу, звичайно, багатенько в траві внизу ось тут буде. В листі трохи є, але то таке. Бекстіч, я нормально до нього відношуся, не скажу, що я його прям не люблю. Коли я бачу, знаєте, після того, як відшив бекстіч, як гарно виглядає картина, то мені подобається його робити. Ось такий гарний наборчик. Відкриваємо слідуючий. Так, тут вже більше така посилочка. Знаєте, зробила висновок по комплектації, що від цього виробника я буду ще замовляти набори. Зайду на сторінку, подивлюсь, що там ще є, буду замовляти обов'язково. По посилці в нас три набори йде. Відкриваю по черзі. Так, слідуючий набір йде від виробника Joy Sunday. Знову такі ось грибочки. Я шукала, зайшла на Аліекспрес і в пошуку написала відшив хрестиком, набори хрестиком осінь. І мені, звичайно, підтягнули різні пейзажі, різні там осінні картини, плюс гриби. Вирішила спробувати, що це таке. Тут є і лисички, і білий гриб, і мухомори. І ось такий грибочок. Розмір 20x26, 14 каунт. Зараз швиденько відкрию і побачимо комплектацію.
взагалі малесенькі ці грибочки, подивіться. Тут нанесений малюнок на канву йде. Ось так. Надіюсь, що після відшиву буде все гарно виглядати. А нитки тут прям різних-різних кольорів. Як коричневі, так і багато яскравих. І зелені, і червоні, звичайно, для мухомора. Різні персикові, блакитні, сині, бордові, коричневі. Ось такі нитки. Як завжди, довга нарізка йде в китайських виробників. І дві голочки в наборі. Чотирнадцятий каунт, да, здається, я казала? Так, 14-й каунт. Звичайно, тут дуже багато буде незашитих ділянок, то краще відшивати на рівномірці, щоб не було цих дирок, тим більше 14-й каунт. А ну, яка тут схема? Можливо, вони почекають, поки я навчуся відшивати на рівномірці. І колись відшию їх на рівномірці, тому що ці дирки мені щось не дуже подобаються на 14-му каунті. Ось такий набір інструментів. Да, мабуть, я буду відшивати на рівномірці ці грибочки. Ось така схема. Нормальна така. Очі мої легко її сприймають. Мені такі кольорові схеми легше сприймати, аніж є, наприклад, я бачила від Лукаес, здається, і від деяких виробників, що там йдуть великі картини, багато листів схеми, і воно все йде чорно-біле. Там прям так рябить все. Таке мої очі важко сприймають, а це прям нормально так. Можна відшивати. Хоча і на нанесеному полотні я люблю відшивати, але я ж кажу, ці дирки прямо на 14 канві дуже будуть мені, знаєте, різати око. Ось такий набір знову з грибочками від J. Sandy. Зараз запакую і відкриваємо далі. І знову від цього виробника. Дивіться картинка. Ось такий ведмедик. Це, звичайно, дуже така вже дитяча тематика, але він такий милий, і мені дуже сподобався, і захотіла його замовити. Не знаю, куди він в мене вишиється, навіщо, але дуже захотілося. Знову ж таки, дивлюсь, тут 18-й каунт, розмір тканинки 15 на 17, ну він буде маленьким у відшиві. Ось такий милий ведмедик, швиденько відкрию, подивлюся, що ж там, яка там тканинка. І все інше. Голочки. О, тут вже бежева 18-та. Аїда, вона така м'якенька. Ну, набагато м'якша, чим попередня Аїда. На ній можна і відшивати. Така малесенька. Цей ведмедик прям буде як рохотулічка. Маленька така тканиночка. Вона прям приємна така. На ній можна відшивати. Тим більше 18-й каунт. Такий, знаєте, колір кавовий, мокко прям такий, гарний. Мені подобається взагалі тканина в таких відтінках. Боже, які кольори ниточок. Краса, подивіться. І розовий, синій, моя улюблена, моє улюблене поєднання – це бірюзові ниточки з рожевими. Я таке дуже люблю. Краса. Ниток небагато, тому що маленький сам буде цей ведмедик. Схема взагалі крохотулічка така. Але настільки легко. Ну, це, знаєте, для таких, як я, новачків, які вчаться відшивати на чистому полотні. От такі картинки, як цей ведмедик, оце саме то. Тут мішанини взагалі немає. Все дуже логічно. Такими діляночками йде. Де це мої ножиці? Щоб пальцями не тикати вам тут. Все йде логічними такими, бачите, ділянками, немає тут нічого намішаного. Просто краса. Ключ, бекстіч,
супер просто. А кольори це взагалі. Рожеве це сердечко, бірюзовий світерок такий буде дуже гарний, в пастельних кольорах такий. Ой, та це взагалі краса, треба брати його в роботу і не відкладати надовго. Я вже бачу, що це буде набір, знаєте, відшиватися просто в задоволення. Клас! Ще один набір, теж від нового для мене виробника, раніше не замовляла. Ой, прев'ю таке розмите тут, взагалі нічого не зрозуміло. На картинці, коли я знайшла цей набір, шукала садову тематику на Аліекспрес, тому що літо, знаєте, садова тематика, квіти, ці горщики з квітами, мені це все подобається. І мені підтягнуло такий гарненький наборчик, але тут нічого не зрозуміло, дуже засвічено. Так, 14-та канва, де тут написано, де тут ще вказано, нічого не бачу. Але бачу, що 14-та Аїда, дуже така дирчата, крупна, як завжди. І, звичайно, обов'язково хочу відкрити його. Тут вже прям дерев'яна Аїда, дуже дерев'яна. Так, її в сторону. Ниточки, голочка. Відкривати не буду, нитки видно які. Теж таких, знаєте, не дуже яскравих кольорів. Багато зеленого, червоного, сіро-блакитні такі ниточки, коричневих багато. Іголка одна ось тут є. Так, далі ключ на листочку роздрукований, лист А4 простий. Ключ, ключ, ключ. Ось ключ. Угу. І схема. Це такий невеличкий семплерок на садову тематику. Ну, тут теж він такий більш примітивний, нічого складного немає. Що в нас тут? Лопата, рослинки, горщик, лійка, граблі, квіти, будиночок для птахів, сама пташечка, знов тут квіти йдуть. Дуже жаль, що прев'ю розмите, тому що я в інстаграмі бачила відшив, в інстаграмі чи в Пінтерест, десь бачила відшив цього набору, а то він мені сподобався. Я відшив його вже шукала, знаєте, коли замовила на сайті цей набір. Замовила, тоді думаю, ну подивлюся, бо прев'ю таке не дуже чітке, подивлюся, що там, то він гарненько виходить після відшиву. Такий набір, теж від китайського виробника. По наборах, які відшиваються хрестиком, нитками, це на сьогодні все. Як ви побачили, в мене тут як і китайські набори, так і від мережки Львів комплектація для набору. Я замовила все окремо. Цікавенькі набори, як на мій смак, і грибна така тематика тут, і ведмедики, і садова тематика, і овечка. Ну, прям мені це все дуже подобається, з задоволенням буду відшивати. Ну, а поки що ця вся краса йде в мої запаси, тому що я вже показувала в попередньому відео, що я планую брати відшив цього літа. Далі покажу ще деякі набори, там дещо нове для мене, і, як виявилось, теж цікаве. Показую відразу. Ось такий набір осінній, вже на осінню тематику, як я часто розказую в своїх відео, що осінь я просто обожнюю, можливо, тому що я народилася восени, в вересні, я не знаю, але осінь мені у відшиві прям дуже-дуже близька, дуже подобаються будь-які, ну не будь-які,
але багато чого подобається у вишивці на осінню тематику. Не все, але багато чого. І, значить, як це воно було, я вже не пам'ятаю. Чи я десь в інтернеті побачила щось по відшиву бісером? Ні, нагадала. Я пішла в наш місцевий магазин за бісером для овечки. Я вже показувала від Мілхіл докупляти бісер, два пакетики, золотий і чорний. Зайшла в магазин, почала розмовляти з продавчиною, яка там працює. Я час від часу в них щось купую, таке то ниточки, то бісер, там, то якісь там стрічки, то вишиванку дитині брала через їхній магазин. Говорили ми, говорили, я щось почала дивитися ось такі бісерні набори, підіймаю голову, а в них, так знаєте, на стіні, в самому верху, був ось цей набір осінній. Як побачила, дівчата, в мене щось аж, знаєте, зачепило мене всередині. Оце, знаєте, той момент, коли ти бачиш свій сюжет, свій набір, те, що тобі подобається. Хто зрозуміє, той зрозуміє. Тому що все, що я передивлялася, якби в них в магазині, воно красиве, миле, не все мені подобається, але багато чого там є симпатичного. Але я ж кажу, оцей осінній набір, я як побачила, все. Тут мови вже не було, що я буду його купувати. Пейзажі такі люблю, обожнюю. Але, звичайно, цей набір іде бісерний. Не вишивка хрестиком, а саме бісером. Знаєте, я бісером не любитель вишивати. Це не мої. Мені подобається алмазка, мені подобається відшив нитками хрестиком. І, як виявилось, мені подобається малювати по номерах картини. Хоча я колись не любила цього, але спробувала, то сподобалось. Так само бісером. Колись, в молодості, скажімо так, коли в мене був ще син маленьким, я колись пробувала там по вихідних, бо я в банку тоді працювала на роботі. В будні дні з малою дитиною не було часу на ті відшиви, але по вихідних, там, пам'ятаю, чи зимніми вечорами, там, на трошки брала бісерні маленькі наборчики. А тоді якось в мене пройшло це все, знаєте, я там відшила 2 чи 3 наборчики невеличких. В мене якось тоді це все пройшло, і мені бісер став не цікавий взагалі. Ну, мені не подобались картини бісером. А тут взяла і купила ще таку величеньку картину, не знаю. Надіюсь, що вона мені буде відшиватися в задоволенні. Ось такий прекрасний пейзаж. Мені дуже сподобались тут кольори і відтінки цих дерев, цієї трави. Тут якби іде зашивка ось цього всього, крім неба. Річка вишивається, трава, дерева. Я думаю, буде дуже гарно виглядати після відшиву, тим більше в таких кольорах бісер. Ну, я не знаю, мені дуже сильно подобається. Покажу вам сам бісер. Отут не буду його вже діставати. Тут мені підібрали в магазині по ключу бісер. Тут схемка є, нитка. Так, нитка титан 100 і 3 голочки. Ось такий бісерний набір. Багатенько бісеру, я ж кажу, не знаю. Надіюсь, в мене вистачить терпіння це все відшивати. Оце та, що говорила колись, що ні, бісер це не моє, мені взагалі це не подобається, геть би дурно, не хотіла б ніякого набору. А тут взяла та й купила. Розмір я не бачу цього малюнку, знаєте, але він не маленький. 30x40, мабуть, тут точно є. Ось такий буду відшивати бісерний набір. Не знаю, коли візьму його в роботу, можливо, в кінці літа, а можливо, восени, побачу. Хоча, знаєте, в мене так восени, десь тако вже кінець вересня, жовтень, я вже хочу відшивати зимові набори. Мабуть, треба літом його теж розпочинати. Оце вже буде, напевно, до 10 наборів, які я візьму в роботу. Не знаю, як це воно все має бути, коли його відшивати, але дуже хочеться. Я не знаю, що тут багато розказувати, тому що я в бісерних наборах, я ж кажу, не дуже розбираюся. Полотно теж не буду діставати з пакета. Це що це? Чи габардин, чи яка це тканинка, я не знаю.
стандартна така тканина для бістерного, для бістерного полотна. Розміточка така. Все як завжди. Так, і показую ще дещо. Так як я вже купила цей бістерний набір, думаю, а ну я зайду на YouTube і подивлюсь відео по відшиву бісером. Оце, знаєте, називається «Зайшла на свою голову». Нащо я туди заходила? Але ж було цікаво хоч подивитися, як ті бісерні картини виглядають. Так само дивилася на осінню тематику картини, бо ж думала, може таку побачу, як я вже купила. Зайшла я до однієї нашої української жіночки, яка відшиває бісером на її канал. Побачила в неї один такий сюжет, який захотіла собі. Теж пейзаж. І він ось, він іде великий, але він іде неймовірно красивий. Він ще більший, ніж попередній мій набір. Подивіться. Не хочу діставати з пакета, тому що я потім так не складу. Тому що тут прям так впритик пакет іде до цієї тканинки. Трішки від лампи відблискує це все. Ось такий пейзаж. Рання осінь. Ну, це я собі так його назвала. Осінній ліс називається. Такий артикул. І ось такий виробник. Осінній ліс. Ну, красота ж, просто красота. Тут повна зашивка йде. Поки що він буде лежати в моїх, знаєте, запасах, бо я хочу відшити спочатку той пейзаж, а колись цей. Тут, ну, мені просто все подобається. Подивіться, ця дорога, ця трава, ці дерева. Тут як і зелені, так і вже жовті є. Берізки дуже люблю в відшиві. Взагалі, берізки люблю і в картинах, і в реальності. Це дерево мені дуже подобається. Річка, там берег іде теж з цими жовто-зеленими деревами. Тут, ну, все дуже-дуже гарно. Це прям моє-моє. Ось із-за цього набору я зробила замовлення на сайті. Це навіть не набір, а поки що така, ну, полотно з схемкою. Колись буду підбирати під нього бісер і відшивати. Чому немає в нитках таких наборів, таких, ну, щоб можна було купити і відшити, я не знаю. Така краса. Ну і вже, звичайно, за компанію я замовила ще деякі схемки. Вони йдуть, знаєте, недорогі, бо, звичайно, в магазині нашому місцевому набагато дорожчі схеми. Ну, це зрозуміло, магазин, якби, да, не будеш дурно робити. Людям потрібно заробляти, але на сайті прям в 3 рази, в 2 рази дешевші різні ці схеми. Дуже вигодно купувати в інтернеті такі схемки, такі полотна, як це правильно сказати. Далі, як ви бачите, медова тематика. Так як в мене батько пасічник, це, скажімо так, його хобі, то я побачила цю картинку і, звичайно, довго не думала, кинула її в кошик. Вона коштує щось там 55 гривень, взагалі копійки. І теж дуже хочу відшити. Надовго не хочу відкладати цю красу. Як трошечки розберуся зі своїми стартами у вишивці нитками і піду в магазин, підберу бістер. Його тут всього-навсього 11 кольорів. І дуже хочу відшити цю картинку, оформити її в раму і подарувати батькам. Неймовірно, неймовірно гарно. Бджілки тут не відшиваються. Буду показувати так, тому що дуже відблискує. Бджілки не відшиваються, відшиваються тільки баночка меду, соти і квіти. Теж буде дуже гарно все. Показую швиденько, щоб, знаєте, не затягувати відео на 2 години. Далі взяла ось таку схемку кошеня в чашці. Якось дуже темно все виходить так на камеру. Теж тут дуже гарні кольори.
таке миле кошеня в коричнево-кофейних таких кавових відтіночках, кольорах і білі кольори. І тут буде дуже гарна ця сама кружка, чашка в рожеву, бежевих чи яких тут відтінках і фіолетове сердечко. Буде дуже-дуже гарно теж виглядати. А так називається кошеня у чашці. Я не знаю, в мене якась ця пішла манічка на звірят, знаєте. Але вони такі милі, такі гарні, ну як їх не відшивати? Подивіться на це лисеня. Це маленьке лисеня, яке сидить біля гілочок ялинки. Біля ялинки в снігу. Боже, яка це краса. Тут всього-навсього 8 кольорів бісеру. Але так воно пророблене, так воно гарно виглядає. Ось такий артикул набору. Ну подивіться, яка милота. З нього навіть можна пошити після відшиву якусь таку невеличку або подушку, або що, буде дуже красиво виглядати. Далі, осіння тематика, знову лисеня. Як називається? Лисеня з чашкою. Боже, цих лисенят, цього всього стільки вже в мене. Куди мені це все? Але хочеш, купую, бо хочу його відшивати. Тут теж всього-навсього 10 кольорів бісеру. Іде такий фон з нанесеним малюнком, листя таке приємних кольорів, клас. Треба теж брати в роботу, це ж осінь якби буде, да? Треба ж відшити, щоб воно роками не лежало в мене в запасах. Знаєте, Оля, мабуть, не буде спати ночами, а буде відшивати ось цю всю красу. Оце лисеня можна зимою взяти, взимку відшива, це восени. Таке, я не знаю, таке все гарне, так мені це все подобається просто. Ого, ця чашечка прям така велика. І на кухню замовила ось таку чашку чаю з лимоном і з мятою. Чай взимку особливо, я дуже люблю. Каву, чай. Літом не п'ю чай, компоти п'ю і раз в день каву з молоком. А чай – це в мене прям зимова тематика. 16 кольорів тут бісеру йде. І така прям гарненька, велика чашка з лимоном і з мятою. Вона буде дуже круто виглядати після відшиву. Ой, я ще з цими наборами підсяду, знаєте, на бісерні набори з цим всім. Але цей лимон після відшиву буде супер просто. Просто краса, ця чашечка з чаю, ці листочки м'яти. Ну, неймовірно гарно буде. Тут вже гарно виглядає на малюнку нанесенка, ця малюночок нанесений. Ну, після відшиву це буде просто нереальна краса. Ось так, знаєте, розпочалося в мене все з алмазки. 5 років чи 6 років тому, я вже не пам'ятаю точно. Потім я перейшла на відшив ниточками, хрестиком. Потім спробувала малювати по номерах картини. До речі, зараз теж піду вам покажу. Ну, а тепер вже до бісеру добралася. Що далі, я не знаю. Все хочеться відшивати, все хочеться малювати, викладати. Алмазка теж там є декілька нових наборів літніх, таких красивих. Теж дуже хочу брати їх в роботу, але не вистачає на все часу. Якось так. Але я вам скажу так, що алмазка, вишивка, що нитками, так само вже і бісером, бачите, хочу пробувати. Так само ті малюнки по номерах. Це все для мене є важливим, це моє улюблене хобі. Як я вже казала, це для мене дуже великий антистрес, тим більше в такі важкі часи, які ми проживаємо зараз. Я, коли займаюся своїм хобі, я трішки, знаєте, забуваю про... Не те, що забуваю, просто трішечки переключаюся від реального життя, від цього всього, що в нас відбувається, стреси ці всі. І прям трішки переключаю голову. Мені це дуже допомагає. І ну, я не одна така, тому що всі, хто любить таке рукоділля, хто любить таку вишивку, ці всі набори, ви мене зрозумієте. Обожнюю своє хобі і дуже рада, що воно в мене з'явилося в житті. Хоча не мішало б, щоб воно раніше, знаєте, з'явилося, тому що я його відкрила для себе це все тільки поза того року, 22-го року. Алмазка, я ж кажу, в мене
п'ятий або шостий рік в житті, а ось ці всі набори, вишивки, то це все в 22-му році для себе відкрила на початку 22-го року, на зимові свята. Але всьому видно свій час. Так мало бути, що не в 20 років почала це все робити, а вже в 30 плюс, скажімо так. Ну нічого, всьому свій час. Все до нас в житті приходить тоді, коли має. Якось так. Такі чудові схеми я отримала. Дуже прям мені все подобається, я не знаю. Яке воно все гарне та миле, ці чашечки, ці лисенята, ці кошенята, ця медова тематика, осінні ці пейзажі, ну таке воно все гарнюще, я просто не можу. Ну з часом все потрошки, звичайно, буду комплектувати бісером і відшивати. От різні ці горушнички, знаєте, відшиві бісером, якісь там серветки. Ну, можливо, серветку ще колись спробую, підберу одну, багато їх не хочу. А рушники, наприклад, я бісером не хотіла би відшивати. Мені взагалі, я у цих наборах перебірлива, мені мало які сюжети подобаються. Але те, що, звичайно, подобається, то я купую. Та й таке. Ось таке сьогодні вийшло відео. Посилання на цей магазин теж залишу під цим відео. Кому цікаво, проходьте, дивіться. Тому що, я ж кажу, мені сподобалось особисто. Ціни адекватні, нормальні. Недорогі ось ці схемки різні йдуть. Звичайно, бістер буде вже дорожче, але я ж не буду відшивати все разом, а по черзі, то там нормально все буде. Так що так. Що вам сподобалося сьогодні? З моїх новинок, з мого придбання, пишіть свою думку в коментарях, буде дуже цікаво почитати, поспілкуватися з вами під відео в коментарях. Люблю, коли ви пишете мені свої відгуки, люблю там з вами переписуватися. Знаєте, це ще більше мотивує на те, щоб знімати якісь нові цікаві для вас відео. Надіюсь, цікаві для вас, тому що для мене це все дуже цікаво. Люблю дивитися відео дівчат, щось нове для себе відкриваю, вчуся багато чому. Ну і так само ділюся своїми якимись покупками, відшивами, тими наборами, які я хочу придбати, а хочеться дуже багато чого, звичайно, але все потихеньку і з часом обов'язково куплю і придбаю, і відшию. На сьогодні все. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в новому рукодільному відео. Сказала вже всім до побачення, а не показала вам набори по малювання по номерах. Раніше я колись своїй донечці купувала набір малювання по номерах, коли вона меншою була, принцесу Діснеївську. Разом з нею ми пробували малювати, нам не сподобалося, я зрозуміла, що це не моє. Але коли побачила в інстаграмі магазини з цими картинами по номерах, там таку красу вони вже виготовляють. Дуже мені сподобалися, звичайно, сучасні такі красиві картини. Я не стрималася і замовила собі аж цілих 3 картини по номерах. Вони в моїх улюблених бірюзово таких світлих кольорах, тут і золото є. Освітлення тут в кімнаті, де я знімаю, не дуже таке, але все рівно буде зрозуміло. Я розпочала таку картину з 2 совами, вона ще не готова в мене. Тут і золоті ось такі йдуть кольори, фарби, і бірюзові, матові, такі прям з блиском, дуже гарні. При гарному освітленні, звичайно, вони виглядають дуже красиво. А тут ще треба мені домалювати, тому що ця картина ще не повністю готова. І бачу, знаєте, вона в мене вже стоїть близько місяця недомальована, і починають вигорати ось ці значки. Потрібно швиденько її доробити, щоб я бачила деякий номерочок. Прям добре вони вигоріли. Бачите, немає як тягнути. Це не алмазка, це не ниточки, а треба прям брати і відшивати. Так, тут в мене якби вони йдуть в одній кольоровій гамі. Це я хочу на стіну в себе над диваном в великій кімнаті їх почепити, ці картини.
Далі іде ще запакована ось така картина. Лазурний берег. Тут вона ще запакована в плівку. Бачите, які фарби, інструкції. Все тут є. Ну і до них, якби, ще ось така з квіткою. Дуже темно виходить. Ну тут теж така світло. Світла квітка з золотом, і тут темна бірюза йде по боках. Ну, на камеру дуже темно виходить. 40 на 50 розмір цих всіх картин. Вона теж ще повністю запакована. Ось так. Знаєте, коли будуть в мене готові ці всі картини, я не планую купувати знову. Тому що, я ж кажу, в мене основне це відшив хрестиком і алмазка. Вже й на бісер, бачу, починаю підсідати. Але хто знає, тут я бачу в рукоділлі немає як казати, що то не моє, то не подобається, то не буду робити. Тому що проходить якийсь час, нам щось починає подобатися і починаємо купувати те, на що раніше не дивились. Так само, от, наприклад, в мене з цими картинами по номерах. Потрібно вже їх зробити, намалювати і повісити на стіну. Будуть дуже гарно виглядати, тому що бачила готові роботи в інтер'єрах, то мені дуже сильно сподобались. І коли ці картини будуть готові, теж обов'язково покажу вам, як вони будуть виглядати в інтер'єрі на стіні над диваном в мене. Ну що ж, на сьогодні вже точно все. Дякую, що були зі мною. До скорої зустрічі!